180 законів за 8 місяців. 180 законів було прийнято в Верховній Раді України. Де є така статистика? Маніпуляція. За 8 місяців 9 скликання Верховної Ради ухвалило 174 законопроекти. Для порівняння, 8 скликання лише за 6 місяців роботи ухвалило майже стільки ж – 173 законопроекти. Коли ми говоримо такими великими літерами, пишемо на кожному там плакаті, ось вона, друга черга медичної реформи. Ми бачимо зараз, що після коронавірусу потрібно змінити повністю підхід. Маніпуляція. Зміни реформи вторинної ланки медицини розпочалися лише з 1 квітня 2020 року. Для того, щоб побачити зміни будь-якої реформи, потрібен час. 20 днів – недостатній термін. Пам'ятаєш, як дорога Маріуполь-Запоріжжя? Так, за 3 місяці ми її побудували. Перебільшення. Дорогу не побудували, а доремонтували. Це різні речі як по часу, так і по вартості. Крім того, частину дороги, а саме 60 кілометрів, почали ремонтувати ще у 2016 році.